Всім привіт! З вами Альона Музика. Ви готові дізнатись найсвіжіші новини нашої великої червоно-білої родини за минулий тиждень? Тоді зустрічайте Кривбас Ньюс! Кривбас продовжує утримувати лідерство в УПЛ. Живка Кривбас виходить до півфіналу Кубку України. Чергова перемога Ю-19. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас у цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю-19 здобув ефектну виїзну перемогу у 11-му турі юнацького чемпіонату України. У минулий четвер команда Станіслава Упілкова подужила однолітків з металістою 19-25. У першому таймі комфортну перевагу нам забезпечили два точних удари Володимира Мулика. По перерві гол Тимура Бутенка зробив рахунок розгромним 0-3, але в кінці харків'яни зуміли забити гол престижу. Кривбас Ю-19 перемагає 3-1 та продовжує безпрограшну серію в чемпіонаті до 7 матчів. Криворіжці наразі на 7-й позиції. Видно, що вони формуються характер, бійцівські якості у них на високому рівні, і це допомагає їм бути конкурентними у цій лізі. І вони вже починають домінувати над суперниками, це мене тішить. Емоції дуже позитивні, дуже класні, я дуже радий, тому що давно не забував. І такі емоції, наче це вперше відбулося справді. Перший м'яч я забив з углового, класна подача від кільового була. Я вирвався в простір і просто забив головою в лівий кут воріт. А другий гол наш лівий захисник кидав аут, я поборовся і просто правою ногою пробив дальній кут воріт. Минулими вихідними були зіграні матчі 7-го туру ДЮФУ у вищій лізі. Таким чином завершено перше коло змагань на груповому раунді. З 8 поєдинків команд Академії Кривбас та УФК Кривбас маємо 6 перемог, одну нічию та одну невдачу. Академія Кривбас протистояла командам харківського металіста. Ю-17 та Ю-15 здобули впевнені перемоги – 4-0 та 4-1 відповідно. Ю-16 зіграв нічию 2-2, а Ю-14 мінімально поступився 0-1 одноліткам з Харкова. Взагалі хочу подякувати команді за настрій, вони зробили висновки. Перед цим ми програли гру, вони молодці, все зробили те, що ми домовлялися, що і вилилось в позитивний результат. В цілому перший тайм більше мені сподобався, ніж другий. За малюнком гри хлопці виконали, що ми домовлялися, забили швидкі м'ячі. Ну, вже, напевно, гру вже було і зроблено. Щодо УФК «Кривбас», то дніпряни зустрічались у дербі з однолітками МДЮ США. Ю-17, Ю-16, Ю-15 та Ю-14 розгромили суперників. Відповідно, 5-0, 6-0, 6-1 та 9-1. Турнір йде на зимову паузу і матчі другої частини сезону будуть проновлені вже навесні 2024 року. Відзначимо, що героєм вікенду став нападник УФК «Кривбас» Ю-14 Гліб Діпон, який оформив покер у ворота МТ США Ю-14. Хотів би подякувати команді ЦРУ, тому що хлопці з кожним днем прибавляють. І знаєте, ми намагаємося вчити їх, щоб вони грали як перша команда футбольного клубу «Кривбас». У неділю мав зіграти свій черговий календарний поєдинок в рамках дівочої ліги ЖФК «Кривбас» Ю-15. Вдома команда Дениса Мацебури повинна була приймати у третьому турі молодіжну команду «Металіста» 19-25. Але суперниці на гру не з'явились, тому нашій команді згідно регламенту змагань буде зарахована технічна перемога. Наступний матч «Кривбас» Ю-15 зіграє у четвертому турі у найближчу п'ятницю 27 жовтня на виїзді проти збірної Дніпропетровської області. Наразі криворізька команда – одноосібний лідер своєї групи з трьома перемогами у 3 зустрічах. Жіночий Кривбас пробився до півфіналу Кубку України. Наша головна жіноча команда у драматичному протистоянні здолала в гостях «Житлобуд-1». Суперниці швидко відкрили рахунок, забивши на 8-й хвилині матчу. Після цього криворіжанки провели багато небезпечних атак, але забити вдалося тільки у середині другого тайму. Віолета Тян низовим ударом зрівняла рахунок 1-1. Основний та додатковий час матчу переможця виявлено не було. Все вирішила серія пенальтів.
потім. Наші дівчата виявились влучнішими за харків'янок 4-2 та вийшли до півфіналу жеребкування, якого відбудеться пізніше. За путівки до фіналу посперечаються Кривбас Дніпро-1, Ворскла і Колос. Звичайно, це було відповідальні. Ми всі доклали до цього зусиль, не тільки я. Дівчата так само забивали. Це, ну, раді, що перемогли. Тяжка гра була. Пропустили перші, ну, головне, що ми не опустили руки і бились до кожної секунди. Одразу після матчу кубку дві футболістки Кривбасу відправились до розташування збірної України. Дар'я Кілюшик і Даяна Семків отримали виклик на 2 матчі проти Греції у Лізі Націй 27 та 31 жовтня. Зазначимо, що також запрошення до збірної України було у досвідченої захисниці Кривбасу Ольги Басанської. Але, на жаль, у останній момент вона отримала пошкодження та залишилась у Кривому Розі. Готуються до наступного матчу у першій лізі ЖФК «Кривбас-2», проводячи тренування у одноразовому режимі. Червоно-білі у 7-му турі в неділю 29 жовтня зустрінуться вдома з ЖФК «Оболонь». Трансляція на офіційному ютуб-каналі Академії Кривбас. Гравчині жіночого Кривбасу Анна Авраменка та Анастасія Жигадло зіграли за дівочу збірну України Ю-17 в Німеччині у першому раунді кваліфікації до Євро-2024. Авраменка провела усі 90 хвилин в поєдинках 2-го і 3-го турів проти Румунії 0-0 та Австрії 1-2, а Жигадло 69 хвилин зі старту проти румунок. Українки за підсумком 3 матчів посіли 3-е місце у своїй групі. Це дозволило команді Сергія Сапронова зберегти прописку в лізі А. Жеребкування 2-го раунду відбору 8 грудня. Перша команда Кривбасу здобула впевнену виїзну перемогу над металістом 19-25. Підопічний Вернидуба вдався старт гри і вже на 3-й хвилині Максим Задирака забив 1-й гол у матчі. Гості продовжували домінувати на полі. Чудові нагоди відзначитись мали безкоровайний Кузик Кожушко. Саме Олег і став автором 2-го голу у ворота харків'ян. Причому цей м'яч був майже ідентичний до першого. Втім, господарі скористались необачністю оборони Кривбасу і 1 гол відіграли. По перерві криворіжці гостріше діяли на контратаках. Всередині тайму одна з них принесла результат. Задирака добив м'яч у ворота після пострілу від понедільника. До завершення гри обидві команди мали по кілька гарних нагод. Проте на табло рахунок більше не змінювався. 3-1 на користь червоно-білих. Ми в турнірну таблицю не дивимося, ми йдемо від гри до гри. Я це казав ще з самого початку чемпіонату. Тому ми рухаємось далі, а вже в кінці чемпіонату, після 30-го тура, подивимось, де ми зупинимося. Здавалося, що все вже зроблено, гра наша, і пропустили такий, не знаю, як його навіть назвати, несуразний м'яч, і трохи да, з'явилася нервозність. Але добре, що вся команда згуртувалася, ми витримали це, вийшло ще вибіжити в контратаку, забити 3-й м'яч, і могли ще дуже багато забивати м'ячів, тому я ж повторююсь, перемога заслужена. Успіх матчі проти металіста 19-25 дозволив Кривбасу залишитись на першій сходинці в турнірній таблиці УПЛ. Відзначимо, що перемога над харківською командою стала для Кривбасу 220-ю в еліті українського футболу. А безпрограшна виїзна серія в нинішньому сезоні продовжилась до 5 поєдинків. Наступна зустріч для підопічних Вернидуба вдома проти Дніпра-1 28 жовтня. Початок гри о 13:00. Гравцем матчу номер 1 став підзахисник нашої команди Максим Задирака. За нього проголосували 71% болівальників Кривбасу. В поєдинку проти металіста 19-25 халбек, як завжди, був активним і результативно завершував атаки. Добель Макса приніс криворіжцям впевнену перемогу, а сам Задирака відзначився вже 6 голами в УПЛ. Це найкращий показник чемпіонату на рівні з динамівцем Віталієм Буянським. А в таблицю бомбардирів заглядаєш? Та ні, ну хлопці кажуть, підшучують, що там кращий бомбардир команди. Ну це приємно, звісно, але я ж кажу, саме головне, щоб я приносив команді користь і грав на команду.
У грі проти харків'ян закривбас дебютувало одразу двоє молодих футболістів – Прінс Адо та Данила Гончарук. Ганець вийшов на 84-й хвилині замість Олега Кажушка і запам'ятався кількома ривками до воріт суперників. Також вперше в офіційному поєдинку закривбас зіграв і 21-річний Данила Гончарук, який з'явився вже у компенсований час. Попередній тиждень виявився приємним для представників кривбасу і в особистому заліку. Макса Задираку та Юрія Вернедуба визнали найкращими гравцем та тренером прем'єр-ліги у вересні. Престижні нагороди півзахисник та наставник криворіжців отримали завдяки голосуванню українських вболівальників та журналістів. У вересні Задирака провів 3 матчі та забив у них 3 голи. А команда Юрія Вернедуба перемогла у всіх 3 поєдинках чемпіонату із загальним рахунком 9-2. Відзначимо, що у серпні не було рівних лівому захиснику кривбасу Івану Дібанго. Таким чином, 3 з 4 нагород за стартові місця ОПЛ саме у представників нашої команди. Так тримати! До ексклюзивних новин. Один із лідерів кривбасу Дмитро Хомчиновський повернувся до тренувань. Досвідчений півзахисник останній раз виходив на поле більше 3 тижнів тому, 1 жовтня у грі проти Руху. Після чого отримав пошкодження та увесь цей час займався відновленням. Чекаємо на повернення Хомчиновського в офіційних поєдинках. 29 жовтня відбудеться позачергова конференція Асоціації футболу Дніпропетровської області. Футбольний клуб «Кривбас» висунув своїх кандидатів на виборчий конгрес на наступні керівні посади. На посаду заступника голови асоціації – генеральний директор ФК «Кривбас» Володимир Баєнко. У члени виконавчого комітету – віце-президенти Володимир Колос та Сергій Мазур, радник президента Геннадій Приходько, директор Академії «Кривбас» Олег Чайка і старший тренер УФК «Кривбас» Ю-16 Євген Прошенко. Кандидат від ФК «Кривбас» на посаду члена ревізійної комісії та у контрольно-дисциплінарний комітет – адміністратор «Кривбасу» Ю-19 Артур Чіголя. У апеляційний комітет – юрист ФК «Кривбас» Анна Вовк. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. Назвіть ім'я футболіста «Кривбасу», який 24 липня 1999 року зіграв у переможному пам'ятному матчі проти «Шахтаря» та який наразі продовжує працювати у клубній структурі. Маємо 2 переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Володимир, а також Тетяна Міськова. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання. Хто є найкращим бомбардиром «Кривбасу» у чемпіонатах України після відродження клубу у період з 2020 року та дотепер? Традиційно оберемо 2 переможців, які отримають призи від фан-шопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фан-шопу у Instagram. До зустрічі у наступних випусках «Кривбас News».